Ну, я не буду чекати, що Саша вийде. Саша. Надя, скажіть, будь ласка, багато є цих думок про те, що закон Савченко взагалі треба відміняти, що бандити і жуліки виходять на волю. Ви як до цього ставитесь, там ваше прізвище фігурує номер один? Ну, по-перше, не закон Савченко треба відміняти, непоганий закон. Закон справедливий, він захищає права людини. І ми знаємо дуже багато прикладів, коли незаконно осуджені люди сидять без невинні вини. І треба просто робити досконалу систему правосуддя для того, щоб вона була справедливою. На жаль, на даний час так не є. І цього ніхто не хоче робити, тому що така система влаштовувала владу Януковича, влаштовує владу Порошенка. І тому, звичайно, цей закон намагаються просто вибити як єдину ланку, яка стоїть в ньому правильно, яка стоїть справедливо. Я цей закон буду захищати, і я вважаю, що кожна людина, не дивлячись навіть на те, якщо вона оступилася і відбуває покарання, у нас система не покарання, а система виправна. І цих людей все одно рано чи пізно, після того, як вони вийдуть з в'язниці, треба буде асимілювати в суспільство. І ці люди, знаходячись навіть в місцях позбавлення волі, вони мають право на захист своїх прав. Тому я можу сказати їм, що вони мають повне право протестами, мітингами, наскільки це може бути в в'язниці, написання скарг, листів, вони можуть підтримувати і захищати цей закон.